Все частіше українські артисти оголошують благодійні збори в свій день народження, використовуючи вплив та популярність, аби замість подарунків громадськість в черговий раз звернула увагу на потреби військових та задонатила на Збройні сили України. Сьогодні кожен українець все, що не робить, все робить для перемоги. І культура є також флагманом саме ось таких подій. У міському будинку культури вже стали традиційними творчі зігрівайки, саме благодійні, коли відбувається і концертна програма, і благодійні аукціони. Сьогоднішній концерт не став виключенням, він також благодійна акція, він має назву «Вільні серцем» і присвячений такій чудовій події, як дню народження директора міського будинку культури, дубовика Олександра Олександровича. Сьогодні ми проводимо нашу творчу зігрівайку, збираємо кошти для першого стрілецького роту, першого стрілецького батальйону на автівку на фронт для наших прилучан. Ми дякуємо нашим ЗСУ, що дають нам змогу робити такі концерти, що нас захищають, і сподіваємося, що перемога буде скоро, а ми в цьому будемо допомагати. Підтримати дану ініціативу та відсвяткувати 53-й день народження маестро зібралася музична спільнота міста. Я піаністка, я викладач, музикант, і я розумію, що через музику можна сприяти на людей, можна заохочувати їх, щоб вони через музику не забували, що відбувається в країні. І я розумію, що музика – це дуже-дуже потужна сила, яка може сприяти, допомагати людям, хто як може. Хто як може себе проявити, хто як може задонатити. І будь-яка дія може зараз допомогти. Ми граємо, коли є така можливість, на вулицях, приймаємо участь в різних концертах, в різних благодійних заходах. І коли є можливість, ми, звісно, це робимо. Ми нагадуємо людям, що можна допомагати не тільки просто донатити, можна допомагати через творчість, розповідати те, що можна допомагати тим, що ти вмієш робити. От ми вміємо грати, співати, ми заохочуємо людей допомагати, донатити. І я вважаю, це дуже і приємно, і корисно, і взагалі нам це дуже подобається, особливо коли починається теплий сезон. Можна це робити вже на вулиці, заохочувати просто прохожих людей. Вони цікавляться, вони не забувають, що відбувається в нашій країні зараз, і долучаються до зборів, до донатів. До всього. Хочу всім вам подякувати за те, що ви не залишили нашу країну, за те, що ви сьогодні є тут, за те, що ви працюєте, за те, що ви поповнюєте бюджет нашої України, за те, що ви тут народжуєте дітей, ростете дітей і намагайтесь їх робити щасливими. Низький уклін вам, кожному, за те, що сьогодні ви з нами і за те, що ви в Україні. До благодійного акціону активно доєднався і весь глядацький зал. Кожен представлений лот був чимось особливим та знайшов свого нового господаря. Сьогодні збираємо разом із всіма артистами на автівку для наших захисників, на передову для наших прилучан, які зараз знаходяться на запорізькому напрямку. Сьогодні продовжуємо наш творчий проект творчої зігрівайки. Разом із всіма артистами допомагаємо нашим захисникам. Звичайно, проводимо і благодійний аукціон, також благодійну лотерею. Це у нас дещо таке нове, коли глядачі мають змогу придбати благодійні квитки, їх вартість стала, і серед цих благодійних квитків потім під час заходу розігруємо призи.
Одним із ініціаторів і таких творчих натхненників проєкту творчої зігрівайки завжди є Олександр Олександрович. Він завжди підтримує, максимально допомагає, налаштовує на допомогу нашим захисникам. А сьогодні саме його творчий вечір, він навколо себе згуртовує багато артистів і цим самим допомагає нашим захисникам. Сьогодні ми даруємо музичні подарунки неперевершеному чудовому керівнику, а також просто гарній людині Сан Санечу Дубовику. І бажаємо йому наснаги, а також творчості, тому що творчість та єдність – це наша сила, а ми – Україна. Мені дуже приємно сьогодні бути учасником на цьому дійстві, на цьому концерті благодійному. По-перше, ми допомагаємо нашій армії, донатимо регулярно. По-перше, по-друге, мені дуже приємно бути на творчому вечорі мого вчителя, творчої людини, гарної людини, талановитої людини Олександра Дубовика. Взагалі так, мистецтво – це така сила, яка дозволяє нам розкритися в собі, по-перше. По-друге, допомогти нашим воїнам фінансово. Саме такими творчими вечорами ми наближаємо нашу перемогу.